Вітаю усіх, хто нас дивиться. Чи зможе уряд примусити підприємців виплачувати нову мінімальну заробітну плату? Нагадаємо, що вона становить сьогодні 3200. Про це говоримо у сьогоднішньому нашому прямому ефірі. У нас в студії гості і експерти. У цій студії поряд зі мною пан Вадим Бодярський. Він представляє управління, департамент, перепрошую, соцзахисту. Пан Андрій Присяжний, голова обласної ради профспілок. В іншій студії в нас експерт пан Андрій Гірняк, він нас соціолог і кандидат психологічних наук. І пан Ігор Хаварівський представляє нас управління Держпраці України. Вітаю усіх. Доброго вечора. Отже, сьогодні є така дискусія в Україні про те, що 3200 – це добре, але чи зможе уряд от втримати цей темп виплати 3200 мінімальної заробітної плати? Зокрема, йдеться про приватний бізнес, приватні установи, тому що, звичайно, що державні установи, вони абсолютно підконтрольні уряду. І там контролювати значно простіше це питання. І ця дискусія на сьогодні є настільки гострою, бо від цього залежить те, чи все це запрацює. Так? Тобто, чи будуть виплачуватися внески до пенсійного фонду, чи збільшиться податок з фізичних осіб, і таким чином будуть наповнюватися бюджет, і бюджет, зокрема, пенсійного фонду. Тому це питання на сьогодні стоїть досить гостро, і люди в очікуванні. Тому, панове, хто перший? Дякую, пане Ігоре. Так, як ви сказали, що з 1 січня встановлено законом України мінімальна заробітна плата 3200 гривень. Цей закон спрямований на підвищення мінімальних гарантій у сфері оплати праці. І крім того, встановлення дієвого контролю за, в сфері оплати праці, зокрема, за дотриманням мінімальної заробітної плати. Також те, що ви сказали, щодо збільшення надходжень до страхових фондів, в тому числі пенсійного фонду, державного бюджету та місцевих бюджетів. Хочу сказати, що і зазначити, що те, що ви казали, чи зможе запрацювати цей механізм, я хочу сказати, що він вже почав працювати ще до Нового року, тому що у бюджетній сфері всі розрахунки бюджетів проводились з розрахунку цієї мінімальної заробітної плати 3200 гривень. Тобто і державний бюджет, і обласні бюджети, і місцеві бюджети всі розраховувались на заробітну плату 3200 гривень. Що стосується, разом з тим хочу також нагадати, що даний закон підтримує ту норму, що якщо людина і на приватних підприємствах, чи в бізнесі виробила повну норму, місячну норму, то її заробітна плата має бути на рівні 3200 гривень, хоча Не менше 3200 гривень, хоча є єдина тарифна сітка і перший розряд встановлений на рівні прожиткового мінімуму для працездатних осіб 1600 гривень. Крім того, для вчителів і загальноосвітніх шкіл піднятий тарифний розряд на два розряди. Тобто, де був восьмий розряд, там 10-й розряд, де 10-й розряд, там 12-й розряд, що дає в межах до 35% збільшити оплату для вчителів. Гаразд. Тобто, ваша позиція в тому, що зможе уряд і примусити, і проконтролювати цей процес. Цього тижня була заява пана Розенка, який сказав, що на рівні областей, в обласних державних адміністраціях будуть створюватися робочі групи, які контролюватимуть виплату 3200 в підприємствах. Ну і таким чином, якби процес буде на контролі і будуть примушуватися підприємці, які десь би порушувалися. Тобто вони будуть реагувати, ця робоча група буде реагувати на скарги. От. Тобто, це запитання до усіх. Чи такий механізм він справді спрацює? Чи все ж таки не будуть підприємці переводити, бо є вихід, перевести людину на півставки і не платити 3200, а половину з цієї суми? І так би мовити, виконувати з одного боку завдання уряду, а з іншого боку
не збільшувати виплату, тому, а людина може, наприклад, працювати на повну суму. Тобто такий юридичний буде казус. Така маніпуляція, яка, з якою підприємець може обійти власне прохання чи те, що закладено в Кабінету міністрів. Бачу, пан Андрій хоче вже щось сказати. Я хотів би сказати, що примушувати виконувати це треба буде не добросовісних роботодавців. Ну, про це йдеться. Однозначно. Коли хто буде застосовувати маніпуляції? Маніпуляції, зрозуміло. Тому що коли роботодавець діє в межах закону, я не виключаю, що буде потреба в якійсь професії, де треба буде тільки 0,5 ставки. І якщо за виконану норму робочого часу на 0,5 ставки людина її отримає, не 3200, а, скажімо, 1600. Але коли будуть випадки, коли він нібито перевів людину на 0,5 ставки, виплачує 1600, а людина працює з повним тижневим чи денним навантаженням робочого часу, оце вже є грубе порушення. І я розумію, що ці робочі групи чи міжвідомчі комісії – це не караючий орган, це просто орган моніторинговий, який буде слідкувати за тим і потім буде інформувати ці органи, які здатні притягувати до відповідальності, наголошую ще раз, за порушення закону. Тому сьогодні профспілки будуть і входити в такі міжвідомчі комісії. До речі, на рівні всеукраїнському така комісія вже створена. Там присутній голова Федерації профспілок України. І ми будемо наполягати на тому, аби дійсно цей закон виконувався. Бо, шановні колеги, сьогодні не секрет. В Україні найнижчий рівень заробітної плати в Європі. Ми говоримо про те, що в нас сьогодні немає внутрішнього попиту. На сьогодні купівельна спроможність населення низька, а коли в людей будуть гроші, вони здатні будуть купляти товари. Давайте тоді вже підприємці здатні будуть мати і ринок збуту своїх товарів. Бо люди не тільки будуть думати про продукти харчування і про найбільш приземлені потреби, а здатні будуть і розширити свій діапазон придбань. Дякую. Я хочу додати тільки коротенько і підтримати Андрія Володимировича, сказати, що бізнес повинен з розумінням віднестися до цієї ініціативи уряду, тому що, якщо ви пам'ятаєте, в 2015 році ставка єдиного соціального внеску була зменшена з 38% до 22%. І фактично, і тоді була така інформаційна кампанія, щоб закликати, скажімо, бізнес до легалізації або не виплати заробітної плати в конвертах, а виплати чистої заробітної плати. На жаль, цей механізм тоді не зовсім спрацював. За 9 місяців тільки 2015 року Пенсійний фонд України дав мінус 20 мільярдів гривень. Тому... Тобто, якщо правильніше сказати, то слово не зовсім спрацював, не зовсім то підходить. Не зовсім, якщо зовсім є мінус в соцвиплатах, соцвідрахуваннях, це означає, що він не спрацював. Не... Тобто підприємці не дослухалися, але... хоча їм... Ну... Перепрошую, я хочу вклинитися у цю тему розмови. Справа в тому, що сьогодні, надавши фінансові преференції в сплаті єдиного соціального внеску, іншою рукою уряд і органи іншої державної виконавчої влади підвищили ціну на газ для юридичних осіб. Говорив прем'єр-міністр, що ціна має бути однакова, 6,89 чи 6,890. Сьогодні юридичні особи вже платять 9600, на 33% більше. Вартість електроенергії зростала протягом року 6 разів. І коли тут отримали певні пільги, економії коштів. Разом з тим, ці гроші пішли не в пенсійний фонд, а тим самим олігархам, які сидять на газових трубах і електричних дротах. Ну, ви говорите про те, що подорожчання, воно унеможливило підприємцям, ну, якби відкритися, вони мусили власне виживати і покривати ті свої робочі питання, тобто, які... Будемо об'єктивними і говоримо правду, де дійсно, можливо, були якісь зловживання в тому. Я хочу сказати, сенсі, що... А де просто була економічна... Я хочу сказати, і з Андрієм Володимировичем чи не згодитись, я згідний з тим, що подорожчала електроенергія, тарифи зросли, але ми мусимо рівняти мовами, якщо ми ведемо мову про заробітну плату, то ми мусимо говорити про заробітну плату при її відрахуванні. Тобто, коли зменшили ЄСВ, то на той же ж момент різко не зросли тарифи. Тобто є був якийсь період, де чесні підприємці і чесний бізнес він сплачував все-таки і відкрив, і легалізував. Тобто мова йде не що не всі не відгукнулися на ініціативу уряду в той час, а відгукнувся все-таки бізнес, частина бізнесу. Але, на жаль, ми маємо недоотримання до по сплаті єдиного соціального внеску. Тому на сьогоднішній день оця, скажімо, підвищення заробітної плати і дасть змогу частково детінізувати економіку. Тому що той, що платив заробітну плату в конверті,
частину, платив мінімальну зарплату там на рівні 1450-1600, то це дасть змогу просто її легалізувати і платити на рівні 3200 гривень. Дякую. Передаємо слово в іншу студію. Пане Ігоре, управління Держпраці має механізми от такого контролю, от і зокрема те, що ми говорили, недобросовісні підприємці, які уникатимуть виконання закону, примусити їх його виконувати? Звичайно, має механізми, але перша наша функція, як на наглядового органу, то все ж таки превентивна функція. Тобто наша основна задача попередити усунення оцих порушень законодавства про працю. І за того ми, наприклад, теж плануємо брати активну участь у цих міжвідомчих робочих групах і допомагати роботодавцям уникати цих порушень трудового законодавства, ну і стосовно заробітної плати, нелегальної зайнятості і таке інше. Я хочу сказати, от які, по моїх відчуттях, зараз тенденції йдуть, наприклад, серед роботодавців, бо я маю змогу досить тісно спілкуватися з роботодавцями, зараз роботодавці дуже насторожені. Вони, наприклад, завжди, ну, особливо в січні, після свят, дуже багато приходять до нас, звертаються і перепитують ті чи інші норми трудового законодавства. Навіть такі бувають сьогодні... Тобто вони аналізують ситуацію? Аналізують ситуацію, ну, боячись, як вам сказати, зробити невірний крок. Навіть сьогодні така була кумедна ситуація. Ну, з іншого боку, от те, що ви говорите, це цікава інформація. Панове, вони аналізують ситуацію. Раз аналізують, значить не сприйняли закон як директиву до виконання. Тобто вони думають, де є щілина, в яку можна зайти своїми інтересами. І я більше того скажу, вони перестраховуються. Сьогодні була така кумедна ситуація, вийшов інспектор на перевірку, то навіть підприємець сам з собою ще додатково уклав трудовий договір, розумієте, щоб випадково не порушити законодавство. Навіть такі кумедні ситуації будуть. Тобто наша основна мета – це превентивні заходи. Якщо провести аналіз, наприклад, у нас превентивних заходів, тобто скільки ми семінарів зробили, зустрічей з роботодавцями, з працівниками, воно рівняється кількості практично перевірок. Скільки перевірок, стільки і превентивних оцих заходів. Значить, якщо взяти, які були, наприклад, минулого року тенденції щодо порушення, наприклад, законодавства про працю, нами було здійснено 397 перевірок додержання законодавства про працю. І, на жаль, було виявлено 1600 порушень трудового законодавства. І 50% з тих порушень, на жаль, стосувалися порушень з питань оплати праці. Ну, якщо так розширити це питання, значить, які порушення були? Щодо мінімальної заробітної плати? 10 роботодавців було виявлено, які 110 працівникам порушували норми оцієї мінімальної заробітної плати. 18 підприємств ми виявили, які мали заборгованість із заробітної плати в сумі 6,1 мільйон гривень. Ну, це упродовж року ці. Стосовно нелегальної зайнятості, нами було виявлено 25 роботодавців, це і підприємців, і підприємств, на яких працювало 19 працівників без оформлення трудових відносин. І фактично були позбавлені всіх тих прав, які мають, наприклад, працівники, які легально працюють. І також було виявлено 99 працівників, які працювали без повідомлення Державної фіскальної служби. Тобто зараз перед початком роботи треба повідомити Державну фіскальну службу. Гаразд. Дякую. Маємо на зв'язку глядача. Слухаємо вас. Добрий день вам. Добрий день вам. Вітаємо вас. Говоріть. Мене звуть Володимир. От ви кажете, ці підвищення заробітної плати мінімальної 3200. Це висказується, наприклад, от кооперативи, гаражі, да? Платили 100 гривень за квартал. Зараз вони вже пропонують 320 гривень за квартал платити. Тобто 3 рази збільшують ціну. Для того, щоб зарплату виплачувати своїм сторожам всім так, як положено по новому закону. То що, що ж від цього ми вигадуємо? Зі всіх будуть просто дорожче брати гроші, так? Ну, це от питання якраз до експертів, які на студії є. Чи це якраз питання. Дуже дякую вам. Ну, от дивіться. Дуже звук слабкий. Звук слабкий. Попросимо режисерів наступного разу трішки більше, якщо це буде можливо, бо, можливо, це просто такий зв'язок.
Йдеться про те, що людина говорить, що просто підприємці збільшуватимуть вартість своїх послуг і вартість своїх товарів, і будуть збільшувати, і тоді вони зможуть виконувати закон. Будь ласка, хто? Дивіться, я тут тяжко, як вам сказати, на слух спрогнозувати, скільки би мала зрости заробітна плата в тому чи іншому гаражному кооперативу. Я таке хочу сказати. У нас в Україні одна з найнижчих в Європі податки на заробітну плату. В той же час питома вага заробітної плати в собівартості продукції у нас на рівні 10%. В той час, як в Європі, 30-40%. Є ще питання? Тобто заробітна плата в нас складає малий відсоток в собівартості продукції. Зрозуміло. Пане Андрію, до вас, як до соціолога, питання. От наскільки я розумію, виконання цієї норми, яка могла би запустити тут своєрідні ті соціальні норми щодо заробітної плати, а потім всі сподіваються і підвищення заробітних плат інших, де хтось до сьогодні отримував, до 1 січня отримував 3200. Тобто сподіваються на те, що запуститься економіка, люди будуть мати більшу заробітну плату, будуть купувати, і от так процес піде, як це було там в 2007-му, 2006-му, 2008-му роках, як трішки почала зростати заробітна плата. Але на сьогодні це впирається, з одного боку, в можливості і совість підприємців, а з іншого боку впирається все ж таки і в самих працівників. Бо ці комісії, які працюватимуть в обласній державній адміністрації, вони мають реагувати на звернення. Вони самі ж не візьмуть ніде інформацію. Тобто, якщо хтось скаже їм, що от в такому-то підприємстві ніхто не піднімає заробітну плату, і без потреби всіх переводять на 0,5, а люди працюють на повну ставку. Але коротко, бо маємо телефонний дзвінок, ви коротко нам скажіть, потім продовжимо. Ми говоримо про моніторинг. От якщо запитати тих людей, які будуть займатися моніторингом, сказати, а ви розумієте, що таке моніторинг? Які складові, як його здійснювати, які ви будете мати повноваження? Взагалі, якщо керівник, це має чітко розуміти, хто, що, в які строки і скільки буде робити. Тобто це не обов'язково на добровільних засадах, якщо хтось не хоче, так? Тобто кого зобов'язують, в які строки і навіть як воно буде називатися. Я подивився, наприклад, Тарас Розенко казав, ми створюємо урядовий контактний центр, телефонуйте 1545 і туди от ми будемо приймати. Другий раз він каже, міжвідомчі робочі групи. Гройсман каже, ми ще не визначилися, але ми створимо комунікаційні можливості. Але тут, якщо ми робимо моніторинг або опитування, то ключове слово – конфіденційність. Я спеціально взяв цитату з Фейсбуку, де просто дописувач відреагував на слова Гройсмана. Ну, шановний пане Гройсман, люди і так держаться за свою роботу зубами. Може, якийсь дурень і гавкне щось, то це буде для нього останній раз, бо на його місце стоїть дуже довга черга. Тобто, дійсно, оця тенденція є, і люди дійсно будуть боятися, і потрібно забезпечити механізми цього моніторингу. Саме механізм виявлення тих, хто не підніматиме заробітну плату. Це раз. Друге, це дійсно опирається в очікування. Очікування уряду одні, очікування людей інші. Я хочу апелювати до цифр. Ну, наприклад, після закриття банків, от в контексті цього, за місяць закрили більше 128 тисяч фізичних осіб підприємців. 128 тисяч фізичних осіб-підприємців за місяць. Тобто, оце тенденція, на що сподіваються люди, тобто їхні очікування. Розумієте? Тобто, створюються умови, коли дається риба, але не дається вудочка. Тобто, а якщо б уряд створив умови такі, щоб навпаки зареєструвались 128 тисяч підприємців за місяць, розумієте? Тобто, мова йде, якщо образно казати, хліба чи вудочки потребує населення і, відповідно, яким чином запускати цю економіку. І ще одна цитата, саме
Голови Конфедерації вільних профспілок Михайло Волинець і Володимир Фундовний, він очолює профсоюз освіти і науки України. Їхні слова. Проблема в тому, що мінімалку підняли, але тарифна сітка для вузів і для ПТУ залишилась стара, а фінансування системи освіти навпаки зменшилось. Тобто зменшилось фінансування, тарифну сітку не змінили. Питання, вони стверджують, що єдиний шлях переводити на 0,5-0,75. Тобто вони передбачають, що іншого виходу немає. Будемо говорити, продовжимо цю тему. То якраз думаю, що прокоментують представники від державних служб, але зараз слухаємо глядача. Доброго вечора. Добрий вечір. Дивіться, в мене родичка, наприклад, працює прибиральницею. Зараз за рахунок того, що піднімають зарплату до 3200, їм сказали, що всі надбавки, які вони мали там за прибирання туалету, там за прибирання якоїсь, вона має загальної площі 500 метрів квадратних, вона прибирає. Скажіть мені, будь ласочка, чи мають право з неї зняти цю надбавку 10% за прибирання туалета чи іншої якоїсь додаткової території, зняти з неї цю надбавку, тобто за рахунок того, що її піднімуть зарплату до 3200? Дякую вам за запитання. Ну, панове, хто буде відповідати на це запитання? Я би сказав, якщо порадив слухати. Будь ласка, пане Ігоре. Значить, доплати за роботу в шкідливих і важких умовах праці не мають право знімати. Тобто вони мають дораховуватися до мінімальної заробітної плати, тобто до 3200. Тобто так це не, закон, неправильно поінформували. І від суми воно мінімальної заробітної плати не залежить, так. Будь ласка. Так, підтверджую слова пана Ігора, але хочу повернутися до того, до звернень, хто буде виявляти, що людина сама повідомить, то і, власне, може втратити роботу. Цей механізм прописаний чітко в постанові про те, що моніторинг сплати страхових внесків, а відповідно виплати мінімальної заробітної плати, визначеній законодавством в розмірі, буде здійснювати пенсійний фонд і передавати, щомісячно передавати в служби, які займаються контролем, власне, до Державної інспекції праці, до державних органів влади. І крім того, цим порядком визначено, що частину, чи, скажімо, часткове повноваження Державної інспекції праці буде віддано органам місцевого самоврядування обласних міст та територіальних громад. І це дасть більш дієвий контроль щодо легалізації праці самої і виплату. Тому що? Чому? Тому що органи місцевого самоврядування якраз зацікавлені в цих податках. Це сплата ПДФО, 60% залишається в місцевих бюджетах. Тобто, власне, але цю роботу по здійсненню контролю буде контролювати Державна інспекція праці України. Гаразд. Ключове словосполучення для мене – це більш дієвий контроль. Оце передача. Воно так виглядає. Передача контролюючих функцій органам місцевого самоврядування, там, містам обласного значення і так далі. Але от чи справді воно так буде? От в мене питання до пана Андрія, який представляє профспілки, і до пана Андрія, який є на соціологом і психологом, бо тут на місцях включаються інші чинники. Це коли всі один одного знають, і чи вони будуть робити цю роботу. Бо ми знаємо, що часто в селах щось не робиться, іноді дуже, дуже дрібне, але його треба зробити тільки тому, що там родич не може примусити родича, так? Хоча він, скажімо, сільський голова. От. Чи буде це працювати? Ну, давайте розмежуємо. По-перше, державний контроль. Так? Здійснюватиме органи управління держпраці в областях. Вони мають повноваження, вони мають каральні функції. Решта видів контролю, їх можна назвати одним словом громадський контроль. Ті ж самі робочі комісії, ті ж самі органи місцевого самоврядування. Про спілки, однозначно. Тому в даному випадку, отам в тих трудових колективах, де є первинна профспілкова організація, якщо там щось не гаразд, отут вже є можливість первинні профспілкової організації безпосередньо звернутися до роботодавця, аби він привів все у відповідність, або ж інформувати свої вищестоящі профспілкові органи, або ж задіяти механізм, який пропонує сьогодні Кабінет міністрів України. Але для цього дійсно потрібна рішучість і сміливість. Бо, зрозуміло, сьогодні в певних трудових колективах керівник є цар, король і Бог. Як він сказав, так воно і має бути. Але
люди, які хочуть відстояти свої права, вони повинні дійсно піднятися із насидженого місця. Пане Вадиме, одразу напрошую запитання, бо пан Андрій Гірняк, який у нас соціолог і психолог, сказав дуже важливу і дуже просту річ, те, що якщо, от, цитату з Фейсбуку, так? Якщо хтось там і скаже, так, то це буде останні його слова на місці цієї роботи. А так скажіть, пане Андрію, чи могли би профспілки захистити, якщо би ці люди зрозуміли, що, от, наприклад, створюють первинну організацію, і тоді профспілки інтенсивніше би захищали? Скільки в приватних структурах профспілки мають своїх первинних організацій? Я зараз не зможу сказати точної цифри. Зрозуміло, що здебільшого первинні профспілкові організації збережені в державних комунальних підприємствах. Приватник, який створює якесь своє підприємство, для чого йому громадський контроль чи якоїсь там структури? Тому я хотів би наголосити, що захищає не профспілка, а людина через профспілку захищає свої права. Але людина повинна ці свої права захищати. І там, де є профспілкова організація, сьогодні людина і захищена, тому що звільнити члена профспілки без згоди виборного профспілкового органу неможливо. А там, де її немає, зрозуміло, роботодавець діє на власний розсуд. Ну, тут ми от зможемо цю ситуацію вирулити чи ні? От психологічно-соціологічний якийсь такий аспект, давайте, пане Андрію. От якщо би, наприклад, профспілки зараз активно почали агітувати, от люди добрі, ви зможете отримати свою нову заробітну плату, але вам треба себе захистити. Ви можете повідомити, що вам її не виплачують, але вас можуть звільнити. Створіть своєрідний бар'єр, самоорганізуйтеся, ми вас проконсультуємо, так, наскільки розумію, ви надаєте консультаційні всілякі такі послуги, і тоді процес піде. Будь ласка. Ну, звичайно, але це потрібно довести, що дійсно було порушення закону. Розумієте, деякі люди, ну, звісно, знають менше законодавства, особливо коли воно змінюється, коли реформується, ніж, наприклад, контролюючі органи чи керівництво саме. І відповідно, ну, на ситуацію, наприклад, дивіться, прожитковий мінімум залишили 1600 гривень. Залишили. Відповідно, працедавець має право на півставки перевести працівника. А от в нього виникла в лютому така виробнича необхідність. Має право. Він щось порушує? Нічого він не порушує. Відповідно, а за що ми його будемо карати, якщо він перевів свого працівника на 0,5 ставки? І відповідно, нехай от доводить працівник, що відбулось якесь порушення, і що це саме не виробнича необхідність, а от якимось чином пов'язано з виплатою 3200. Тобто це дуже важко довести, і відповідно, люди тому бояться, що вони, не компетентні в суд іти, це дорого, скажімо, бо також підняли от судові збори. І профспілка, скажімо так, якщо би були хороші прецеденти і вони були висвітлені по телебаченню, що кілька позитивних прикладів відстоювання своїх прав, звичайно, це би подіяло. Ну, Дякую. От думайте, пане Андрію, і ви, пане Ігоре, думайте, щодо репліки пана Андрія про цю ситуацію, як можна було би її вирулити. А ми зараз слухаємо нашого глядача. Говоріть. Ще раз добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, контроль, ви кажете, за установленим тарифом 3200 буде осуществляти всім і дуже строго. А хто ж буде контролювати, як будуть рости ціни? От на заправках, наприклад, менше місяця вже на 20% топливо виросло в ціні. І всі жалуються на цю підняття цін і сплати того податку 700 гривень. За цим хтось буде контролювати? За видачею зарплати, так, да, а за цінами? Дякую. От, ну, бачите, от з іншого боку, інший удар. З одного боку зростає зарплата, з іншого боку зростають ціни. Ну, людина, іншими словами, каже, що якби може вийти одне і те ж.
підняття цієї зарплати. Така загроза, можливо, і існує, бо може це спонукати вищим темпом інфляції, хоча уряд нас запевняє, що інфляція буде в межах 8%. Знову ж таки, це залежить від добросовісності людей. Ну, але є поки так, що, дивіться, є вже другий телефонний дзвінок, де говориться, що навіть третій чи четвертий, де іншими словами, коли йдеться про підняття заробітної плати, власники роблять все, щоб це зробити якимось чином за рахунок людини або за рахунок інших людей, які купують в нього послугу тому і ставиться завдання. От скажімо, є трикутник. Влада, наймані працівники, роботодавці. В кожну із сторін свої інтереси. Що хоче сьогодні роботодавець? Отримати якомога більший прибуток і щось собі більше покласти в кишені. І це нормально. І це нормально, так? Що хоче сьогодні працівник? Отримати пристойну заробітну плату, щоб хоча б принаймні відтворити свою робочу силу і завтра знову прийти на роботу і працювати на цього роботодавця. Держава хоче економічного росту і громадського спокою, аби ніхто ті не бунтували і ці не бунтували. От, власне, все залежить від відповідальності кожної із тих трьох сторін. Але сьогодні в нас саме в сфері от бізнесу є багато людей, які намагаються відразу на ситуації нажитися. Я їх називаю хитрунами або економічними шахраями. О, є підстава, є чим себе прикрити, піднімається мінімальна заробітна плата, давай я відразу підніму свої ціни. Та трошечки схаменіться, трошечки втихомирте свою жадібність. Трошечки дійсно, каже прем'єр, поділіться з людьми, не збудуй собі ще один особняк на 500 метрів, не купи ще 3 машини, а віддай це людям. І тому в даному випадку дуже важливим буде і громадський контроль. Тому що сьогодні ніхто так просто... Тобто йдеться, що громадський контроль має бути не тільки за виплатою, от так як правильно глядач каже, не тільки за виплатою 3200 чи підвищення загалом заробітної плати, але і за тим, чи людина просто не робить це за рахунок інших людей, і просто піднімаючи... Тому що в нас не тільки є... Сьогодні спектр громадської організації надзвичайно широкий. В сфері трудових прав, соціального захисту є профспілка. В інших сферах є інші громадські організації. Громадські організації захисту прав споживачів і тому подібні. От кожна з цих організацій повинна в своєму сегменті виконувати свою функцію. Тому що у світі, коли люди розуміють свої права, коли вони об'єднуються в відповідні громади і відстоюють ці права через свої громадські організації, і відбувається узгодження позицій усіх сторін. А якщо тільки все перекласти, хай там влада тільки це робить, скільки буде інспекторів сьогодні у управлінні Держпраці? Вони не зможуть проконтролювати це все на кожному підприємстві. Це теж цікаве питання, зараз нам пан це розповість. Тому ми повинні відчувати і свою відповідальність. Ми повинні відчувати але розповість після телефонного дзвінка, я його перепрошую, у нас просто багато. Що ми повинні прилучитися до наведення порядку в цій країні. Дякую, але слухаємо глядача. От, будь ласка, говоріть. Бо ми, власне, для них і робимо цю програму. Будь ласка. Слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Слухаємо. Скажіть, будь ласка, пан Андрій так добре, гарно все розказував. Дивіться, давайте ми ще розглянемо ще один такий аспект, як приватні перевізники чи неприватні перевізники, які повинні перевозити населення, правда? І десь в них у тих має бути 3200, плюс нафтопродукти збільшилися. Тобто вони мають підвищувати вартість проїзду, чи ні, як на вашу думку? Дякую. Якщо це до пана Андрія, це до мене, до пана Андрія Гірняка, скажу відверто. Сьогодні у приватних перевізників заробітна плата вже давно-давно більша, ніж 3200 гривень. Єдине, що вони показують значно менших розмірів. Ну, хто сьогодні повірить, щоб водій товкся на маршруті 14-16 годин за 2 чи 2,5 тисячі гривень? Однозначно. Тому в даному випадку треба просто легалізувати цю частину заробітної плати. Але в цій легалізації, в даному випадку, не зацікавлений ні власник цього бізнесу, ні сама людина. Бо вона ж не усвідомлює того, що сьогодні він, отримуючи заробітну плату в конвертах, він не думає про своє майбутнє. Крім того, він сьогодні не дає гроші в бюджет. Ми ж хочемо безкоштовну охорону здоров'я, щоб діти навчалися в школі безкоштовно. А хто має наповнювати цей бюджет? Але він ще піде потім органи соціального забезпечення і скаже, дайте мені субсидію, не додавши в бюджет
мало або нічого, він хоче щось з цього бюджету отримувати за рахунок тих, хто працює легально. Це теж соціально несправедливо. Будь ласка, пане Олег. Я хочу також загострити увагу щодо легалізації і те, що ви говорили, пане Ігор, чи зацікавлені територіальні громади щодо легалізації заробітної плати, бо там працює кум, родич і в громаді. От, це приклад, така ситуація? Так, не така ситуація. Приклад створених територіальних громад, які вже пропрацювали рік. Наповнення бюджетів зросли в 2-3 рази більше планових показників. Чому? Тому що кожна громада зацікавлена, щоб їм надходження в громади йшло найбільше. Вони легалізовують якраз цю... Дав би Бог. Дав так, би Бог, щоб цей процес і справді був надалі таким. Бог вже таким. Дав минулому році, так вже є. Так вже є. І крім того, хочу наголосити, що статтею 134 закону України про місцеве самоврядування в Україні змінено її і внесено зміни про те, що я казав, що надаються повноваження частково виконувати функції Державної інспекції праці. Органи обласного значення, місцевого самоврядування та територіальних громадах будуть введені уповноважені особи, відповідальні особи, які будуть здійснювати функції державних інспекторів праці, додаючи, надаючи допомогу Державній інспекції праці. Так, будь ласка, пан Андрій, потім пан Ігор, бо до нього вже накопичилося багато запитань, він, походу, їх зразу і викладе. Ну, перше, люди не будуть мати 3200, це для глядачів, так? 3200 – це на папері, в кошельку в них буде 2500, тобто 700 гривень – це буде податок. Ну, тобто, ну, якщо люди підуть одержувати в банкомат кошти, то щоб вони не думали, не очікували, що, там буде що їм не додали. Так? Це раз. Друге, що я би подискутував, що це стосується багатих підприємців, які там собі можуть поділитися і особняк, скажімо, там менше купити, тому що з тих 128 тисяч фізичних осіб-підприємців, які закрилися. Це найбільша складова. Це людей, які працювали в роздрібній торгівлі. Це складське господарство і транспорт. Тобто це найбільш такі болючі три точки, ну, скажімо так, там немає наддоходів. І вони вже, ну, просто відчули, що не можуть працювати, скажімо, там за новими умовами. І відповідно дійсно, от щодо перевізників, ми бачимо, що вже так, навіть в Тернополі там було 3 гривні маршрутка, тепер 4, або ж... Треба сказати, що середній проїзд, бо ми цю тему вже розбирали тут на студії, але середній проїзд по Україні – це 4-5 гривень. Так, так. Тобто це закономірно. Це закономірно, і ця тема щодо підвищення ціни вартості проїзду в Тернополі, вона ще була задовго до того, коли говорили про 3200. Звичайно. Тобто це справді з цим не пов'язано, і, як каже пан Андрій, водії не отримують там 2500 і працюють 16 годин. Там заробітна плата зовсім інша, але питання там якраз 5-6 тисяч до підприємців і також до контролюючих органів, як оце вирулити, тобто як помогти людям, які працюють в тих підприємців, отримувати більш легальну зарплату, щоб, власне, бізнес вийшов з ціні, якщо це можливо при нинішніх там цих податках і законах і все решту. Маємо ще один телефонний дзвінок, а після того пану Ігорю передаємо на 5 хвилин для розмови. Будь ласка. Говоріть. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Тільки що ваш гість констатував прем'єр-міністра, що бізнесу потрібно ділитися з, так якби, з роботодавцями. І я би хотів його трошки поправити. Нехай вельмошановний прем'єр-міністр покаже приклад ділитися своїми статками. От нехай він на прикладі покаже, звідки в нього такі статки. Нехай покаже, як треба ділитися бізнесу з роботодавцями, там, з працівниками, правильно? От. А то ми прем'єр-міністра констатуємо, що він там сказав, що нехай бізнес ділиться. От нехай, як приклад, він покажеться, як це потрібно робити. Ніхто не задає там питання, звідки в нього такі статки. От нехай з такими статками він покаже, як приклад, як потрібно ділитися з працівниками. Правильно? Дуже вам дякую. Ваша ремарка дуже доречна до нашої розмови. Ваше є запитання? Ні, дякую. Нехай от я перепрошую, я не знаю, як
прізвище, ім'я цього, хто констатував прем'єр-міністра. От нехай пан Андрій далі... Присяжний, представник профспілок. Ага, дуже приємно. От хотілося б його почути. Дуже вам дякуємо. Ну, в даному випадку прем'єр-міністр... Дивіться, але робимо з цього якби перший висновок, так? Люди дуже уважно стежать за всіма речами. Звичайно. І дивіться, наскільки важливо, як все ж таки справді поводяться наші очільники, немає значення, де вони є. Чи вони очолюють територіальну громаду, чи вони очолюють місто, чи вони очолюють область, чи вони очолюють уряд. Якщо є приклад, люди сприймають приклад і більше би довіряли рішенням владних структур, якщо владні представники владних структур показували би власний приклад. Це дуже важливо. Потім пан Андрій ще це прокоментує. Будь ласка. Буквально випередили мою думку, тому що зрозуміло, будь-яка справа, будь-яка реформа, яка започатковується, вона може мати успіх тільки тоді, коли у людей є довіра до влади. Сьогодні, кладу руку на серце, такої довіри немає. А відповідаючи на репліку додзвонювача, прем'єр-міністра запитують, звідки в нього такі статки, де він їх отримав, як він там квартири переписував на дружину чи на тещу, яку він там і дуже любить. І довго будуть запитувати і про це? І довго будуть запитувати. На жаль, і не тільки його? На жаль, так. На жаль, він поки що не відповідає, бо це не стосується не тільки прем'єра, це й стосується і інших. Хоча сьогодні прем'єр міг би поцікавитися, чому сьогодні в системі Укрпошти, де середньомісячна заробітна плата 2100 гривень, найняла якогось дуже ефективного менеджера з Америки, в якого тільки посадовий оклад 330 тисяч. Це адекватно? Це неадекватно. А ще з врахуванням там доплати надбавок, це зашкалює за 500 тисяч гривень. І це державне підприємство. Звідки беруться ці гроші? За що йому такі заробітні плати платити? Ну, варто буде потім промоніторити, чи ці гроші себе окупили. Звичайно, що вони себе не окупили і не окуплять вони себе. Тому що сьогодні повинна бути певна розумна пропорція. Розрив на підприємстві між найменшою і найбільшою заробітною платою в розумних межах повинен бути не більше 10 раз. Якщо хтось отримує 1000, то той, хто на найвищій посаді, має отримувати 10 тисяч. Тоді керівник буде зацікавлений, щоб працівник отримував більше, бо він буде отримувати більше. А в нас сьогодні розшарування, тому що одні отримують мізер, але натомість власники бізнесу, отримуючи різними формами і заробітної плати, і дивіденди, отримують надприбутки. Тому ми говоримо про ту жадібність. І не тільки про жадібність приватного підприємця, а й про жадібність того державного чиновника, який сьогодні знаходиться на державній роботі, на державній посаді і отримує такі захмарні заробітні плати. Навіть міністр цього не отримує. Ну, представники державних структур, які в нашій студії, таких захмарних заробітних плат не отримують. Пане Ігоре, тепер вам слово, і давайте поетапно будемо відповідати на ті запитання, які звучали і в телефонних розмовах, і в наших розмовах. Ну, от скажіть, ваших ресурсів управління Держпраці вистачить для того, щоб зараз моніторити такий обсяг, бо треба багато роботи робити? Дивіться, зараз держава склала такі економічні умови, що стає роботодавцям нерентабельно порушувати трудове законодавство. Я зараз поясню, чому. Тому що є така стаття 265 Кодексу законів про працю, яка встановлює фінансову відповідальність підприємств, установ, організацій і фізичних осіб-підприємців за порушення трудового законодавства. Зокрема, якщо роботодавець допустив працівника без оформлення трудових відносин, або, наприклад, то, що ми говорили, можливо, щоб уникнути оцих податкових навантажень, він хоче йому знизити норму часу, тобто, якщо працівник працює повну норму часу, а фактично оформлений там, наприклад, на півставки. Значить, за таке правопорушення розмір штрафних санкцій складає 30 мінімальних заробітних плат, а на сьогодні це 96 тисяч гривень. Розглянемо другий випадок. Наприклад, якщо роботодавець не виплачує вчасно в терміни, передбачені законодавством, заробітну плату, чи виплачує її, наприклад, не в повному обсязі. Значить, штраф за такі діяння складає 9600 гривень. Якщо роботодавець не дотримується розміру мінімальної заробітної плати, тобто виплачує не 3200, а там 2500 чи 3000 чи 1500, нараховує. Значить, штраф за таке, за кожного такого виявленого працівника, тобто не за все порушення, а за кожного працівника 10 мінімальних заробітних плат, тобто 32 тисячі.
Таке самий штраф, наприклад, за це, коли не дотримується роботодавець, а в нас, на жаль, є і такі, які, наприклад, не дають працівникам, які призвані на військову службу, передбачених законодавством пільг, тобто збереження місця роботи і середнього заробітку. Тож штраф 32 тисячі гривень за кожного такого працівника. Уряд далі пішов з 1 січня. Значить, колись, розумієте, роботодавці, вони такі, як і люди. Є порядні, є і непорядні. Порядний роботодавець, значить, якщо в нього перевірка, провели перевірку, він визнав свою вину, виплатив все належне працівникам, сплатив, якщо треба, штраф, і далі працює в межах чинного законодавства. Є такі особливо непорядні роботодавці, які, ви знаєте, історії, коли закриваються кіоски, коли йдуть перевіряючи, закриваються магазини, виключаються телефони і неможливо цього роботодавця зловити. Значить, законодавство зараз нам дає вагомий механізм, як, скажімо так, вплинути і на такого роботодавця. Тобто, якщо роботодавець не допускає чи перешкоджає, наприклад, проведенню перевірки, звичайної перевірки з питань праці, штраф 9600 гривень, а якщо це перевірка з питань оформлення трудових відносин, тобто є підозра на те, що там можуть працювати нелегальні працівники, штраф сягає 100 мінімальних заробітних плат. А це зараз не багато, не мало, 320 тисяч гривень. Ну і, скажімо так, за інші порушення законодавства, це вже йде тоді одна мінімальна заробітна плата за такі порушення інші законодавства про працю. Хочу сказати, що штрафи завжди не хороші, але ці штрафи побудовані таким чином, що не інспектор приймає рішення щодо накладення штрафів. Тобто той, хто перевіряючий, його, як вам сказати, задача перевірити, виявити правопорушення і подати, наприклад, керівництву управління, яке вже в свою чергу в відкритому засіданні розглядає кожну справу і накладає оцей штраф. Ну, дивіться, але є трудність того, що важко буде, про те, що говорив пан Андрій, і я думаю, що це теж варто нам обговорювати, не закривати на це очі, тому що від вирішення цього питання дуже багато залежить. Трудність доведення. Доведення того, що от чи справді підприємцю треба було, коли в нього працює 100 осіб, раптом всіх перевести на 0,5 ставки. От як це довести? Складно буде, правда? Так само, як складно на сьогодні, от ви кажете, дуже багато є законодавство виписане, захищає людей, але ми маємо живі приклади. Людина телефонує і каже, що з неї будуть знімати усі надбавки, які передбачає її закон. Їй вже це повідомили. Раз. Ну, ця людина, напевне, має звернутися в вашу структуру для того, щоб її не зняли. Наступне. Ми відкрито зараз говоримо про те, що водії маршруток в Тернополі, не тільки в Тернополі, Я просто не беруся казати, яка в них сума, там, 2200, 2300 чи 2600, я не знаю реально, яку вони отримують заробітну плату. Від 1600 до 2500 тисяч. Ось, але про це ніхто не вірить, що вони отримують таку заробітну плату, працюючи 16 годин. І ми знаємо зі своїх джерел, що ця заробітна плата як мінімум в 2,5 рази вища. Але ми не можемо довести, що це так. І що це насправді ціновий бізнес, так? Це виплата зарплати у конвертах, це порушення закону. Довести ми не можемо, тому що ця людина не хоче прийти і сказати, я отримую заробітну плату у конвертах. Тому що коли він це скаже, його або звільнять, або скажуть, то отримайте своїх 2200, якщо ти відмовився від додаткових 3000. От цей механізм треба якимось чином долати. Тільки коли ми оці нюанси подолаємо, тоді... Будь ласка. Дивіться, зараз спостерігається така тенденція, в крайньому випадку в нашому органі, що люди вже не бояться писати, не бояться дзвонити, не бояться приходити. Як багато є зараз повідомлень? Якщо взяти за минулий рік, проаналізувати, в нас було більше 250 звернень людей. Це багато чи мало? Я вважаю, що багато. Звичайно, ми до кожного підприємця не дійдемо. Але на ті всі факти, наприклад, що в нас люди звертаються, ми реагуємо і доказуємо, наприклад,
ті, ну, от, ситуації, про які ви говорили, наприклад, що і заробітна плата в конвертах, в тому числі, наприклад, минулого року ми, скажімо так, виявляли і в перевізників нелегальну зайнятість. Я вам всі карти не можу розкрити, як воно правильно робити. Я розумію. Але є все, звичайно, ми до кожного не можемо дійти. І з-за того, можливо, уряд частину повноважень наших буде делегувати оцим об'єднаним місцевим громадам і органам місцевого самоврядування. А ви будете мати повноваження їх контролювати і їх консультувати? Так, так. Зараз, наскільки я поінформований, ну, я спілкувався з товаришами своєї вищостоящої організації, значить, це буде єдина, ну, фактично, вони будуть під нашою гідою працювати і під нашим, ну, не то що керівництвом, методичними цими. Координацією також, так. І буде, ну, ніби посадова особа одна, що інспектор праці в управлінні Держпраці, що інспектор праці, наприклад, в об'єднаній громаді. Якщо ми, торкаючись теми перевізників, скажіть, будь ласка, чи багато з нас, заходячи в маршрутний транспорт, вимагає від водія квитка? Зайшли, гроші віддали і пішли в салон. Ну, ми сьогодні говоримо про те, що як добре в Європі, навіть і самій Польщі. А в Польщі в маршрутці є касовий апарат. Тут ще, бачите, от тепер водії пішли на хитрість, якщо так загалом ми це питання обговорюємо. Вони просто ставлять коробочку з цими квитками. Кому треба, беріть. Ось. Ну, я помітив, що люди все ж таки беруть зараз ці квитки. Зміни будуть немиттєво, але поступово ми повинні рухатися крок за кроком до нормалізації ситуації. Передаємо слово пану Андрію, він у нас соціолог і психолог, і нам цікаві от якраз ці суспільні зрізи, про які ми говоримо, від людського фактору, від якого все багато залежить. Будь ласка. Знову ж таки, це має влада створити умови. Тобто, от в тролейбусах з'явилися ці апарати, так? Тобто це від влади залежить, які умови. Не від того, чи кожен громадянин візьме квиток. Якщо влада бачить, що є якесь зловживання, вона має реагувати і створювати умови, унеможливити, скажімо це. Але в нас от парадоксальна ситуація, коли вся податкова, яка є контролюючим органом, не може довести, що перевізник чи шофер одержує зарплату в конверті, хоча це її прямі функції, і тут ніби людина не юрист, не аж так знає, як ховатися. А от людина, чиї права порушують і перевели на 0,5 ставки, вона має доказати, що вона, скажімо, її права порушені. Податкова не може довести, що той порушує, а людина, звичайний робітник, має довести, що її права порушили. А хто її права буде відстоювати? Людина сама? Вона не знає. Це не рівень директора, це не рівень висококваліфікованого працівника. 3200 не мали низькокваліфіковані люди, правда ж? І їхні права має хтось би відстоювати. Хто буде відстоювати? Хто буде мати такі повноваження? Хто буде мати час на це? І чи він зарадіє? Чи це входить в посадові обов'язки? Покажіть мені, де входить це, в кого в посадові обов'язки. Я дуже часто працюю з представниками пенсійного фонду. Вони ой як зарадіють, що їх навантажили ще додатковими контролюючими функціями. Зараз один інспектор пенсійного фонду тягне роботу там, ну, шалене навантаження. Тобто вони і так невдоволені. Їм додали обов'язків контролюючих. Як ви думаєте, вони будуть зацікавлені ходити відстоювати права пересічного українця, чи порушили, якщо вони свої до кінця відстояти не можуть? Ну, от я вам показую систему запитання, з якими стикається, скажімо, працівник перш ніж, скажімо... Дуже дякую. Якщо можна ремарку, і ми приймемо телефонний дзвінок. Ремарку хочу ще раз нагадати, що на органи пенсійного фонду покладено моніторинг, тобто аналіз, який вони здійснюють і зараз по сплаті єдиного соціального внеску. По цьому єдиному соціальному внеску буде видно, хто перевів на 0,5 ставки, хто збільшив ставку, хто не дотримується. Ми цю інформацію будемо мати в лютому.
Так, і вона буде відразу ж переведена до пана Ігора. Так. Тобто я хочу підтвердити, що в нас налагоджена вже, напевно, другий рік така дієва співпраця з органами пенсійного фонду. І якраз оті факти, вони нам передають, можна сказати, і по онлайн. І по цих фактах ви починаєте, і що, ми, що у вас, більше що того, вас на, наша, питання, починаєте на, працювати? Так, наша Державна служба України з питань праці своїм дорученням нам такі перевірки навіть не треба погоджувати. Тобто, за інформацією пенсійного фонду, інспектор може зразу йти на перевірки, якщо побачимо, що, наприклад, масово на якомусь підприємстві перевели, скажімо так, на неповну зайнятість працівника. А масово коротенько це скільки? А масово це скільки? Коротенько сказати, що скільки це може бути 5-10. Не потрібно заяви громадянина. Тобто цієї інформації буде достатньо. Панове, бо я вже бачу, що дискусія починається просто будемо в різних студіях і самостійно сумі існувати. Маємо глядача. Ми його зобов'язані вислухати. Будь ласка. Ми слухаємо вас. Так, хочу задати таке запитання. Всі говорять за підвищення мінімальної зарплати, за це все говорять. А скажіть мені, будь ласка, цю зарплату мінімальну, щоб виплачувати, треба знати, які є доходи в людей, прибутки. Тоді вже контролювати, чи він може сплатити таку зарплату, чи не може. А хто ж це практично контролює прибутки людини, яка виплачує зарплати другим людям? Чому вони закриваються зараз? От в Тернопільській області 3600 підприємців закрилися з того всього, правильно? І за того, що вони, напевно, не мають таких прибутків, то треба ж виходити з прибутків, яку зарплату платити, а не так з голови брати, а давайте таку зробимо, а давайте таку зробимо. Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Теж дуже резонне запитання, а воно абсолютно на поверхні. Тобто, чи спроможні підприємці платити цю заробітну плату? Я хочу коротеньку ремарку щодо закриття підприємців. Попередній аналіз показує тому, що закриваються підприємці, які не здійснювали своєї діяльності. Основному. Бо це стосується ФОПів, так, фізична особа підприємець. Так, але вони мали раніше право навіть, скажімо, бути в нулях, тобто не працювати взагалі, але вони юридично мали право існувати, не сплачувати ніяких податків. Великий відсоток закривається просто тих підприємців, які не працювали. Бо тепер де-факто. Вони незалежно від де-факто. Того, працюють чи не працюють, так. Вони повинні сплачувати 704 гривні. 704 гривні. Але крім того, я не хочу сказати, але ми мусимо говорити правду. Разом з тим, вони показували чи нульові доходи при призначенні субсидій, чи при призначенні державних соціальних допомог. Це також неправда. Потрібно відходити від цієї неправди, як казав Андрій Володимирович. Ми ж хочемо жити, йдемо до розвитку до цивілізованих країн. Ми всі повинні почати говорити правду, бо тому що, якщо ми будемо будувати десь на тих щілинах, пролазити між законами і кожен шукати, але говорити, що я чесний, але я для себе роблю так. У нас створилася така система. Це система. Це система. Кожен шукає можливість, треба як починати кожен себе обманути для того, ближнього. Щоб, так, як не обманювати ближнього. Треба старатися. Пане Ігоре, в нас залишається десь 2 хвилини, бо ми часом вас ущемляємо в можливостях висловитися і бачите багато дзвінків. З цього були поважні причини. Ви хотіли якраз прокоментувати це питання? Щодо телефонного дзвінка, якраз людина говорила, я пам'ятаю, що ви нотували, ви хотіли прокоментувати. Ага. Чекайте, я просто... Телефонний дзвінок стосувався того, я а як же значить, доходить? Я вважаю, що якщо роботодавець взяв на роботу працівника, він має бути соціально відповідальний. Тобто він має відповідати і думати, де взяти, наприклад, гроші, щоб заплатити найманому працівнику заробітну плату. А не найманий працівник має думати у ці речі. Ми звертаємося до моральних категорій. Так, має бути соціальна відповідальність бізнесу з цих питань. Це моральна категорія. Так. Пане Андрію, ви як соціолог, психолог, у нас сьогодні є оце достатня кількість цих моральних цінностей взагалі в суспільстві, для того, щоб ми почали там одні телефонувати і казати, що і не боятися, що от я отримую 2000, але насправді я отримую 7. Там підприємець каже, що от я був поганий, зараз я хороший. Це такі перетворення, такі метаморфози от за один раз. На жаль, раз, це риторичне запитання,
І це питання, ну, скажімо так, не може бути повністю втілено соціальної відповідальності в жодному, на жаль, інституті соціальному, навіть в інституті релігії. Бо, знаєте, як кажуть навіть священникам, живи, як проповідуєш, і проповідуй, як живеш. Це стосується нашої влади, те, що запитували, а як живе прем'єр-міністр і чого він не покаже приклад, так? Живи, як проповідуєш, і проповідуй, як живеш. Це стосується, ця теза, і працедавців, які набирають ну, робітників, але ж їхні робітники також мають утримувати свою сім'ю. Так також, якщо ти критикуєш владу, то і ти в тіні не живи, так? Знову ж таки, живи, як проповідуєш. Проповідуєш і проповідуй, як живеш. Тобто, якщо цю тезу застосувати, то жоден інститут, на жаль, не відповідає і не має цього рівня достатньо соціальної відповідальності. Хоча в цілому ми можемо сказати, що це ж добре в цілому явище підняття зарплати. Тобто зараз якось так акценти змістились на критику. Тобто це благі наміри. Ми не критикуємо цього. Люди кажуть, що це добре. Але ми кажемо, чи воно буде. Бо одне, що потім люди скажуть, нам обіцяли, не підвищили. Так. Тобто, чи зможуть проконтролювати до кінця? Я думаю, що зможуть. Однозначно, чи воно дасть очікуваний соціальний ефект, це інше питання. Те, що вони будуть виплачувати, я переконаний майже. Ну, чи одержимо бажаний соціальний ефект, от навіть моніторинг цей. Це будуть ці міжвідомчі робочі групи, що безстрокові, постійно працювати? Чи вони пропрацюють півроку і закриються, і тоді робіть, що хочете? Якщо безстрокові будуть, ну, то вибачте, ну, за це треба оплачувати, за будь-яку роботу треба оплачувати. Тоді ми робимо контроль за контролем, який оплачує. І дуже багато питань, як кожна реформа, має супроводжуватись потужною інформаційною кампанією. Ну, ми розпочали, ми даємо можливість. Ось тільки що на вашу репліку щодо оплати роботи в робочій групі, пане Вадиме, скажіть, бо це важливо. Я коротко скажу, робоча група складається з представників державних службовців, які отримують заробітну плату. Тобто всі робочі групи, комісії, це ніхто за додаткову суму це не оплачує. Гаразд, панове, мусимо ставити крапку, тому що час вже наш вичерпаний. Я дякую глядачам, які уважно стежили за нашою розмовою і дивилися нас і слухали. Особливо дякую тим, які не тільки уважно стежили, але ще й телефонували. Ну і робіть висновки, шановні глядачі, шановні підприємці, робіть висновки, тому що ну, треба якось нам налагоджувати своє життя. Ніхто нам цього не зробить, якщо ми самі цього не захочемо і не зробимо теж. Всім дякую, бувайте здорові!